Вітаю на каналі! Останнім часом у дітей дуже популярна іграшка антистрес слайм. Вирішила я купити її для своєї дитини. І хочу показати вам декілька ідей розвивальних ігор зі слаймом. Але одразу хочу зазначити, грати з дитиною лише під наглядом дорослих. Зберігайте в недоступному місці, будьте відповідальними. І тоді слайм принесе вашій дитині лише користь і позитивні емоції. Рожеву, ну давай, так, покладемо кашки. Так, і наступну давай ще. Червону, красну. Так. А ну, Сніжана, подивися, де мало каші? Мало. А багато? Багато. Так, добре. Була мама кашки. Так, а ну давай наступну тарілочку, ще одну давай. Так, а ну, Сніжана, ну дивися. А де багато каші? Де більше? Так, да, більше, багато, а мало де? Де менше? Правильно, молодець. Так, давай будемо годувати собачку. Собачка їсть.